Ним виявився 38-річний громадянин Республіки Вірменія, який у 2019 році приїхав до України з Російської Федерації. Іноземець вимагав від заявниці 5 тисяч доларів США неіснуючого боргу, а потім поставив її на лічильник. Сума дійшла до 20 тисяч доларів США, а потім на її телефон почали сипатися смс з погрозами фізичної розправи над нею та її чоловіком. Спільними діями внутрішньої безпеки поліції, оперативників кримінального блоку, слідчого управління та бійців КОРД ГУНП Хмельницької області зловмисника було затримано під час отримання частини грошових коштів в сумі 120 тисяч гривень.